Олександр Малицький – одним з учасників «Живого ланцюга» до Дня Соборності України. Чоловік розповідає про історію акту злуки, який відбувся 22 січня 1919 році. Тоді стало ясно, що Україна тими шматками, Західна Україна, Східна Україна і так далі, сама не вистоїть і не витримує. І тому в протистоянні проти Росії було прийнято рішення, і у Києві відбулася така урочиста зустріч армії Західної України і Української Народної Республіки. Це була дуже урочиста і очікувана населенням така акція, і тому всі храми Києва дзвонили, повітря, морозяне повітря бриніло, але людям було жарко. Вони такий підйом емоцій. Віра Марущак також долучилася до живого ланцюга. Жінка говорить, люди мають знати минуле, щоб впевнено дивитися у майбутнє. Це історія, яка налічує дуже багато і негативних, і позитивних моментів нашого життя. Але з позитиву те, що справді ми об'єднані. Ми є українцями, дехто не жив, чи це на Заході, чи на Сході, на Півдні, в будь-якому куточку України. Ми об'єднані чим? Нашою мовою. Ми об'єднані нашою релігією. Ми об'єднані душами, тому що українці мають дуже добрі душі, вони відкриті для людей. Юрій Діденко є організатором акції «День Соборності України. Віче ланцюг з Луки». Він був одним з організаторів «Живого ланцюга» у 1990 році. Чоловік говорить, у далекій перспективі існує можливість створити живий ланцюг з тимчасово окупованими територіями, коли вони повернуться під прапор України. Я думаю, ніхто не сподівався, що в 91-му році ми здобудемо незалежність. Так, наприклад, я як свідок там прийняття декларації про державний суверенітет, ми з тою книжечкою, знаєте, носилися з тою брошурою, розказували там, бо дійсно там були закладені основні постулати будівництва української держави, і ніхто не сподівався, що так станеться. Тому я тут дуже просто кажу, все в руках Божих, і я думаю, що українці багато витерпіли, багато вистраждали, багато понесли людських, матеріальних, духовних жертв, щоб дійсно не постати в центрі Європи і потужною європейською державою. Я думаю, що це наша місія, і вона обов'язково відбудеться. Учасники акції поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку та В'ячеславу Чорноволу. За інформацією інспектора сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в заході взяли участь близько 30 людей. Олександр Гриць, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.